Причина, чому люди закохуються у бісквіт Кастело, напевне, ось цей звук. Чуєте? Він просто хрустить повітрям, надзвичайно ніжний і м'який, і ми з вами його приготуємо. Перелік та кількість інгредієнтів, як завжди, залишаю в описі під відео, а ми розпочинаємо з того, що ми готуємо форму для запікання майбутнього бісквіту. Для цього будь-яку суцільну нероз'ємну форму ретельно змащуємо вершковим маслом, вирізаємо пергамент та застеляємо нашу форму. Пергамент розподіляємо щільно, гарненько, рівно, щоб не було в нас дуже великих хвильок. Відкладаємо в сторону та починаємо готувати. Беремо велику миску, сито, відправляємо какао, додаємо пшеничне борошно, трохи ванілі, борошно звичайне, не потрібно ніяких підшукувати спеціальних видів борошна, берете звичайне таке, яким ви користуєтесь. Пересіюємо ці інгредієнти. Коли вони просіяні, ми залишаємо цю миску в спокої та ненадовго відкладаємо. Починаємо працювати з олією. Для цього на плиту на середній вогонь ставимо ковшик. В ковшик виливаємо олію та будемо нагрівати. Нагрівати її будемо до того часу, поки на дні не почнуть утворюватися бульбашки. Нагрітись вона повинна, якщо є термометр, можете перевірити, до температури 80 градусів, а ні, коли по дну починають утворюватися бульбашки, вона ще не закипіла, можемо вимикати. Одразу після того, як зняли з вогню, виливаємо її до нашої борошняно-какаової суміші. Будемо ретельно перемішувати. Можна за допомогою міксера, можна за допомогою вінчика. Міксером, відповідно, зробити це трохи зручніше. Перемішуємо масу до однорідності, доливаємо тепле молоко. Молоко я наливаю частинами, щоб воно знову ж таки не розбризкувалося дуже далеко. Збиваємо, поки молоко в нас не вмішається. Ви бачите, на очах маса об'єднується, перетворюється ось в таку блискучу, еластичну. Можемо додавати жовтки. Після того, як ми додали всі жовтки, знову досягаємо однорідної маси, вона взагалі стає глянцева, ось така. Може бути трошки рідша, якщо у вас тепліше молоко, трошки густіша, якщо молоко холодніше. Тепер будемо збивати білки. Для цього ми їх налили в велику миску, додали лимонного соку та цукор. Можете сміливо додавати цукор, оскільки кількості білків достатньо для того, щоб його розчинити. Досягаємо ось такої маси. Ви бачите, хвостики не тримаються. Ще трохи добиваємо. Маса має бути повітряною, але хвостики все рівно не мають триматися. Маса має бути м'яка, ще трошки не дозбита. Ніби хочеться ще трошки позбивати, щоб вона тримала форму, але зупиняємося. Вона вже тягнеться, але не щільна. Це обов'язкова умова для цього бісквіту. Частинами додаємо в нашу шоколадну суміш з жовтками та борошном. Коли вводимо першу частину білкової маси в нашу суміш, в наше майбутнє тісто, не шкодуємо, не жалкуємо, гарно, ретельно перемішуємо. Як наслідок маємо ось таку вже набагато рідшу структуру, в яку дуже легко вмішується в подальшому решта білків. Перекладаємо всі білки, перемішуємо, досягаємо того стану, щоб маса залишалася повітряною, це обов'язково, але не було білих прожилок білка. Перемішуємо ретельно, контролюємо, щоб не залишалося білка. Коли бачимо, що маємо ось таку повітряну, ніжну, блискучу суміш, ми можемо перекладати її до форми. Розподіляємо по формі рівномірно, але після того, як виклали всю масу, ось такими постукуючими рухами розподіляємо її, тим самим вибиваємо зайві бульбашки повітря, щоб він був однорідніший по своїй текстурі. Випікаємо на водяній бані, наливаємо кип'яток, наливаємо на 2/3 форми.
І тепер в такому вигляді ми відправляємо його випікатися в духовку, випікаємо, допоки не буде виходити суха шпажка, виймаємо з форми ще у теплому вигляді, він просто невагомий. Повірте мені, коли ви будете виймати з форми, ви справді здивуєтесь. Його можна смакувати як в теплому вигляді, що я зараз і робитиму, так і дати йому трохи вистигнути. Різниця в смаках буде, мені і так смачно, він зовсім не солодкий. Мої домашні сказали, що хочеться трохи більше цукру, проте можна взяти якийсь джем і додатково його чимось присмачити, а можна їсти просто так. Він тане, пористий, повітряний, легкий, невагомий. Хто любить подібні бісквіти, неодмінно в нього закохається. Бажаю вам вдалої випічки та до нових відеорецептів.